Привіт усім любителям футболу, ви дивитесь програму «Додатковий час». Сьогодні з вами я, Гон, та моє творіння, Олексій Гонгальок. Мій син, знайомлю вас з ним. Вас з ним. Друзі, сьогодні, щоб все-таки записати програму «Додатковий час», анонс 17-го, точніше, вибачте, 18-го туру ХФЛ у першій лізі, було зроблено декілька дзвінків сьогодні, пізніше, раніше, і от ніяк не могли зібратися з нашим експертом. Отже, я взяв на себе смілість виступити сьогодні отим от експертом. А наскільки мені це вдасться, ну, це вже оцінювати вам. Я спробую поговорити з вами про те, що відбуватиметься у 18-го туру. І коли команди зійдуться на футбольних полях, будемо сподіватися на те, що буде хороша, кльова погода. І отже, поїхали. Перший матч о 9:00 розпочнуть дві команди Подол Катанзара. Ну, що сказати про Подол? Подол доволі таки непогана команда. Останню свою гру, тобто 16-го туру, зіграла з рахунком 0-0. З рахунком 0-0 з командою Каштан. Теж доволі таки непоганою командою. До речі, Каштан на сьогоднішній день займає 4-те місце, а Поділ займає 5-те місце. І отже, Поділ буде грати з Катанзарою, яке в свою чергу теж зіграло в нічю, але з командою СНВ. До речі, моєї улюбленої команди. Отже, СНВ в минулому турі забувало. Подол розійшовся сухою нічією. А, до речі, чого про СНВ? Катанзара забувало. Ну, і СНВ, в принципі, теж. Поділ же розійшився нічією. Особисто, я, звичайно, тут вболіватиму не за команду Олександра Сисько. Не тому, що але що я маю якісь там певні. Просто я маю певні симпатії до команди Поділ, тому що я мешканець Подолу, і от, звичайно, хотілося б, щоб ця команда виграла і чимось привезла перемогу в суботній день сюди, на Поділ до нас. Ну, хто ж буде кращим, дуже важко сказати. Насправді, мені здається, все-таки, що гра буде приблизно рівною. І хто його знає? Можливо, нічия. Олексій Володимирович, що ви скажете стосовно гри Подол-Катанзара? Хто виграє, Подол чи Катанзара? Ну? Наш експерт в роздумах, тому я ставлю на нічию в цій парі, тому що, в принципі, і Катанзара, і Подол це команди, мені здається, незважаючи на те, навіть що Катанзара на 12-му місці, команди здатні на багато. Але, в принципі, все-таки здається, що нічия. Хоча невеличка перевага, знову ж таки, віддаю команді Поділ. Отже, йдемо далі. Наступна гра Сія 2, Optima Farm. Ну, зрозуміло, що Сія – це лідер, безперечний лідер. Сьогодні у них жодного програшу, всього дві нічиї. Я не думаю, що Optima Farm, хоча Optima Farm сьогодні теж в лідерах і займає третє місце. Незважаючи на те, що там Сія ще дві гри попереду, Optima Farm з 31 очком. І, звичайно, тут Сія виглядає фаворитом у цій парі. Останню гру команда Сія 2 зіграла з рахунком, ми дивимося у наш портативний комп'ютер. Чомусь я не бачу останньої гри Сія 2. Optima Farm, скажу, що виграла 1-4. З рахунком 1-4 виграла у команди СССР. А от Сія 2, до речі, знайшов, зіграла з Арсеналом 17-64 у нічейку. Ну що ж, Арсенал 74 на сьогоднішній день займає друге місце. І отже, у Арсенала одна нічия, а у Сія дві нічії. У Арсенала це нічия з Сія, а у Сія це нічия з... Ну, Арсеналом і ще з кимось. Отже, на базіків стільки багато. Отже. Optima Farm Сія. Це гра лідерів. Принаймні, на сьогоднішній день це трійка. Це команди з трійки. Сія перше місце, Optima Farm третє місце. Наскільки вдасться втриматися Optima на третьому місці, можливо, вони навіть значно вище дивляться. І чи вдасться Сія втримати перше місце, ну, мені на сьогоднішній день невідомо. Але хочу сказати, що в цій грі
виграє все-таки, на мій погляд, команда Сія. Команда Сія, вона трішечки сильніша. Що ти скажеш, Олексій? Думаю, що виграє. Виграє? Ну, якщо експерт сказав виграє, значить виграє. Отже, перевага на стороні команди Сія. Хоча Optima Farm, я думаю, що теж покаже гідний футбол. І рахунок буде 2-1 на користь команди Сія. Погоджуєшся? Ок. Так. Арсенал 17-64. Ось. Дуже цікава гра. Арсенал 17-64 буде грати з командою Аркада. Аркада на сьогоднішній день займає у нас 10-те місце. Але хочу вам сказати, що Аркада – це команда, яка, якщо вона збереться, якщо відкине всі свої, якщо вона прийде в хорошій формі, відкине всі зайві забобони. Що там ще зайве? Ну, ви розумієте, про що я кажу, так? Розумієте, про що я кажу? То Арсенал буде на переливки. Скажу, що Арсенал буде на переливки. Аркада дасть гідний бій. Хоча у цій парі я бачу все-таки Арсенал на півкроку попереду. На півкроку, на півсхідці вище, да? Незважаючи на те, що там розрив Арсенал друге місце, Аркада на 10-му місці на сьогоднішній день. Ну, скажу, що бій буде доволі таки зарубистий. І рахунок буде 2-0 на користь команди Арсенал. 17-64. Ось такий от мій прогноз на це. Окей. ССР, ФК Титан. Ну, команди, які непогано грають у футбол. Не завжди виграють. Що стосується СССР, то у них, на превеликий жаль, для команди СССР тільки один виграш, дві нічиї і 11 поразок. Грав за пасі у них. 11 поразок. Команда СССР на сьогоднішній день бореться, мабуть, за виживання. За виживання і не знаю, чи вдасться їм вижити в першій лізі. У Титана, ну, справи трішечки краще. 16 очок на сьогоднішній день в копілці. Титан зіграв теж 15 ігор. Зіграв він їх таким чином. 4 виграші, 4 нічиї, 7 поразок. Фаворитом в цій парі, звичайно, є команда Титан. Але СССР вже відступати нікуди. Їм потрібно перемагати, обов'язково перемагати, тому що кожна втрата очок все ближче і ближче наближає їх до виліту з першої ліги. Три один на користь Титана. Йдемо далі. Борусія СНВ. Хо-хо-хо. Дуже цікавий матч. Борусія СНВ. Особисто я буду вболівати, самі розумієте, за кого. Як я вже говорив, я цього не приховую. Команда СНВ – це моя улюблена команда. Команда, за яку я вболіваю. І сьогодні я попросив Антона Світлічного зробити рахунок 2-0. Сказав, що цього буде достатньо. Нічим не хотів би там образити команду Борусія. Просто люблю команду СНВ. З давніх давен я являюсь їхнім фанатом. Як тільки прийшов у лігу, до речі, я особисто тільки прийшов у лігу, це буквально років так едаки, як кажуть, 5 назад. Можливо, 4, ну не важливо. Одразу полюбилась мені ця команда. Звичайно, за свого тоді ще організатора, якщо я не помиляюсь, Глеб, який на сьогоднішній день теж являється організатором, Вадим Вадимович. Ну, легенди християнки. Ось. Ну і, звичайно, Антон Світлічний сьогодні, ми з ним зустрічалися, і він розповідає, що готується бойовим складом вийти з командою Борусія на цю гру. Борусія виграла 4-0 у Ліверпуля в минулому турі. Ось, а СНВ розійшовся миром з командою Катанзаро, хоча б трішечки бойовим миром 1-1. Хто виграє у цій парі, як я вже сказав, я вболіваю за команду СНВ, просив їх зробити рахунок 2-0, сказав, що цього достатньо. Чи виправдує моє сподівання команди СНВ? Зачекай хвильку знову. Ти щось хотів важливе? Хочу пісіть. Не на камеру, не на камеру. Вибачте, будь ласка, біжи. Ось таке буває от, в прямому ефірі. Отже, чи виграє команда СНВ? Я щиро на це... Щиро на це сподіваюся, що команда СНВ виграє з рахунком 2-0. Принаймні, я їх про це просив.
включим. З'явився ще один експерт в вашому кадрі. Один експерт, ще один, вже пішов, який допоміг нам нажати кнопку і потопав. Отже, ми з вами говоримо про команди, які гратимуть о 14.50 КЛФК Каштан. Мені бачиться тут перемога Каштану. Хоча я певний час тренував команду КЛФК, і я навчив їх, як грати. Грати до останнього, боротися до останнього. До речі, що хотів сказати про команду Борусія, це команда, яка молодці, можуть боротися до останнього. Отже, КЛФК, боріться до останнього, і вірю, що ви зможете виграти цю гру. Але от чомусь на сьогоднішній день, як на мене, то Каштан буде трішечки кращий у цій парі. До речі, як вони розійшлися минулого разу, зараз ми спробуємо здогадати. Це, мабуть, був тур едакий, да, 13-й, да? Ні, 14-й, мабуть. Це був, мабуть, 14-й тур. Зараз ми з вами... Ліверпуль, 13-й тур. Це у нас грали команди. Да, 13-й тур. Отже, в 13-му турі, до речі, ці команди зіграли з рахунком 3-0 Каштан виграв. Да, от бачите, я все-таки підозрюю, що Каштан трішечки сильніший, і звичайно, Каштан буде явним фаворитом в цьому турі. Явним фаворитом минулого разу. Вони виграли 3-0. Отже, побажаємо КЛФК, щоб їхня гра була. Щоб їхня гра була відмінною, бойовою, і щоб вони грали до кінця. Я завжди бажаю командам грати до кінця, йти до останнього і показувати те, на що ви здатні, хлопці. Я знаю, що КЛФК це команда, яка здатна на ого-го. На ого-го, як далеко. Отже, базікаємо далі. Самсон 2, Ліверпуль. В першій своїй зустрічі Самсон 2 та Ліверпуль розійшлися з рахунком 0-2 на користь команди Самсон 2. Як зіграти у цьому турі, навіть не знаю. Якщо подивитися на тур номер 16, в якому команди грали, Ліверпуль потерпів ганебну поразку від команди Борусія. Аж 4-0, там хлопці забували. А от Самсон 2 зіграв 8-1 ВІБФ. Отже, явна перевага на боці команди Самсон 2. Ну і віддамо їм перевагу і в цьому турі. І скажемо, що рахунок буде 4-1. А що це за кнопка? Що це за тудоба? Синку, на нас дивляться люди. Зараз в інтернеті наше з тобою базікання, тому потрібно потерпіти, і я потім дам вичерпну відповідь на твої запитання. Ок? Ок. Ось так ось. Отже, йдемо далі. І 18-й тур закінчує Легенда 2 UBF. То у команди UBF на сьогоднішній день, мені здається, трішечки не складається з грою так, як би їм хотілося, два виграші, 12 поразок. Жодної нічиєї ще команда UBF не розкатала. А ось Легенда 2, на сьогоднішній день має 6 виграшів, 2 нічиї, 6 поразок. Ось так ось, дуже цікаво. І минулий раз, коли ці команди зустрічались між собою, то команда Легенда з мінімальним рахунком 1-0 перемогла команду UBF і перемогла майже на останніх хвилинах, 57-ма хвилина був забитий гол. Тому і цього разу ми віддамо все-таки перевагу команді Легенд 2. Я думаю, що на превеликий жаль для UBF вони не зможуть виграти у команди Легенда 2, тому що Легенді потрібно набирати. Хоча якщо у команди Легенда буде там гра у... Яка гра в вищій лізі? Вища ліга закінчила, все, прийде бойовий состав. Чи склад, правильно сказати, все, приїде бойовий склад і
я думаю, що буде дуже-дуже складно команді ЮБІ. Ну що ж, друзяки, ось таким ось був анонс нашого 18-го туру. Наскільки він справдиться і наскільки я тут багато базікав, але наскільки це було вдалим базіканням, ми вже побачимо з вами в суботу. Отже, дивіться футбол, грайте в футбол. Бажаємо перемоги. Хай щастить. Скажи пока.